січовий стрілець. Я сам з Закарпаття, підприємець. Вже 26-го ми всі зібралися, організовані виїхали на Київ і долучилися до лав Карпатської Січі. Підготовка пройшла буквально 7 днів і ми вже поїхали в Ірпінь. Було жарко, проводилася евакуація, треба було підстраховувати людей. Перші артилерійські прильоти, вони так трошки впливають на твій психологічний стан. Але найбільше вразило вже через півгодини, буквально по тому коридору, загинула мама з двома дітьми. Ну, це для мене був шок. І додаткова мотивація для того, щоб бити цих орків. Перший бій показав нам, що москалів можна бити і можна їх успішно бити. І це зламало багато стереотипів про так звану другу армію світу. Ми довели собі, показали всьому світу, що ми, українці, українські козаки можуть лупити москалів так, як ще їх ніхто в житті не лупив. Дуже важливо втримати Київ. Сьогодні ми маємо ЗСУ, це круті хлопці. Ми маємо світову підтримку, ми маємо, порівняно з тим, що мали в минулому столітті, купу зброї, і ми просто зобов'язані виграти цю війну. Навчаємось, тренуємось, перемагаємо. Українські панцерники – найсильніші на континенті. Наша сталева кіннота успішно трощить російські танки, які в паніці покидають поле бою, а часто іще до його початку. Наші сталеві вершники відпрацьовують навички на ось таких тренажерах українського виробництва. Ці ж два обладнані під танк моделі Т-72, оскільки через велику кількість захопленої рашистської техніки попит на них стрімко зростає. ВБС-3 – це спеціальна система, яка імітують настоящі бойові дії. Молодший сержант на позивний танк наголошує, що запорукою успіху екіпажу є його злагодженість. Тільки тоді, коли вони стануть одним цілим, екіпаж завжди буде тримати. Начальник навчального центру, де тренуються наші воїни, зазначає, техніку, на якій навчалися наші військові, з початком війни відправили на фронт. Натомість перейшли на більш зручні та сучасні тренажери. Рівень підготовки наших захисників зростає погодинно. Сьогодні наші хлопці з колосальним бойовим досвідом та потужною бойовою підготовкою готові громити деморалізованих орків на всіх напрямках. І неважливо, чи то армата, чи то жива сила, ворог буде знищений. Ангели добра. З початком війни ми, як і вся держава, перейшли на воєнні рейки і зараз активно працюємо у сфері гуманітарної допомоги. Ми утворили оперативний штаб гуманітарної допомоги «Взаємопоміч». Отримуємо допомогу від наших друзів-партнерів з Італії, з Польщі, з Латвії і інших країн Європи. І цю допомогу ми надаємо в першу чергу киянам, які потребують підтримки, а також нашим захисникам міста Києва, Збройним силам, підрозділам територіальної оборони. Я по віку своєму не можу брати зброю, але ніколи рідне місто не залишу і роблю все для того, щоб підтримати тих людей, які залишаються в ці часи в місті Києва. А вибухи привикають людина до всього. Нам всім перемоги. І знайте, що в тилу є ваші колеги, які завжди вас підтримують. Бережемо себе, бережемо Україну. Виграй цей бій, Києве мій. Слава Україні, побратими. Більше місяця тому нам пригрозили, що за 3 дні знищать нашу країну. Місяць часу важкої боротьби Збройних сил, Нацгвардії, тероборони, прикордонних військ, інших силових підрозділів показали, якою силою можуть бути українці, коли вони є разом. А сьогодні вся Україна є разом. Попереду нас чекають, напевно, ще дуже важкі дні, але після цього обов'язково настане перемога. І після нашої з вами перемоги ми відбудуємо ту країну, про яку ми завжди мріяли, яку ми хотіли завжди мати. Цю країну, якою ми з вами і наші діти будуть гордитися. Разом до перемоги. Слава Україні!